Замість балів букви у Міносвіти рекомендують по-новому оцінювати знання учнів перших четвертих класів. Школярів рекомендують оцінювати за 4 рівнями – початковий, середній, достатній і високий. Відповідно, досягнення учнів початкових класів позначатимуть першими буквами цих рівнів. Водночас, як пояснили в Міносвіти, школа може самостійно розробляти і фіксувати систему оцінювання учнів. У рекомендаціях наголошують, оцінка – це конфіденційна інформація. Про неї можуть знати лише учні та їхні батьки.